Загалом з 8 січня, з того моменту, як ми почали з вами спілкуватися, в лікувально-профілактичні заклади було госпіталізовано з приводу гостро-респіраторних вірусних інфекцій, грипоподібних станів та пневмоній всього 806 дітей, 997 дорослих, з яких 43 було вагітних. Станом вже на сьогодні, на 25 січня, виписано 517 дітей з стаціонарів, 566 дорослих, із них 19 вагітних. Тобто, станом на сьогодні продовжує перебувати на лікуванні в стаціонарних відділеннях лікувально-профілактичних закладів області 289 дітей, 431 доросла людина, з яких 24 вагітних жінки. Окрім того, якщо ми вже з вами говоримо про щоденний моніторинг, то одразу хочу зауважити, що станом за вихідні, тобто за 24 січня, всього в стаціонари нашої області поступило 75 хворих, з яких 18 пневмоній, 4 у дорослих людини, 4 у дітей, 14 у дорослих і 4 у дітей. З дорослих одна була вагітна жінка. Бригадами екстреної медичної допомоги за 24 січня було здійснено 645 виїздів, з них до дітей 126 виїздів до дітей з підвищеною температурою тіла. Станом на сьогодні в реанімаційних відділеннях нашої лікувально-профілактичних закладів нашої області перебуває 10 таких пацієнтів з пневмоніями. Окрім тих моментів, що я зауважила, що стосується вагітних, що сьогодні в області 24 вагітних перебуває в відділеннях лікувально-профілактичних закладів, дві з них перебувають в реанімаційних відділеннях обласної клінічної лікарні. Одразу хочу зауважити, що стан їх стабільний. Одна із них сьогодні планується вже до переведення в соматичне відділення. Інша вже не на апараті штучної вентиляції легень, але ще потребує свого перебування у зазначеному відділенні. Сьогодні на стаціонарах перебуває 720 пацієнтів.